Україна мати в червоному намисті, хусті, а ще без символів тоталітарної влади і совка. Саме таким побачила монумент художниця Зінаїда Кубар. Жіночий образ найбільшого пам'ятника Європи прикрасив чергову патріотичну марку та конверти. І далі вже. Марка починає офіційний обіг у всіх поштових відділеннях Закарпатської області та всієї України. Дякуємо Українській пошті за патріотичну позицію. Патріотичну марку погасили на честь 32-ї річниці Незалежності України. Вийшла вона накладом у 600 тисяч примірників. Починаючи від корабля, закінчується Україною мати, вона працює, підтримуючи український дух, українських громадян. Ми повинні пам'ятати за кожного, хто віддав життя за нашу державу, за тих, хто сьогодні в окопі воює, захищаючи наш суверенітет. Святкова марка стала однією з 20, які випущено в Україні з початку російської агресії проти України. Марки є досить популярними. Розбирають їх у перші ж дні виходу. Ми вже відмічаємо для себе, що це стало своєрідним філателістичним трендом. З початку війни багато хто долучився до колекціонування марок. В історії ніхто не робив. От випуск таких марок під час війни, під час бойових дій, це само по собі вже заслуговує на певну увагу і являється унікальним у світовій поштовій історії. Ну і від сьогодні марку можна придбати в усіх відділеннях Укрпошти області.